зустрічаються два гуцули. Як справи, Микола? Хреново. А ти не прикрашаєш? Вітаю вас, мої дорогі. Ви зрозуміли, чи не так? Тобто, справи гірше нікуди. Це про наші з вами справи. І про наше з вами життя по-новому. Ось і давайте порівняємо ці два покращення, дві картинки. Хтось з вас скаже, однаково по звірячому розганяли і згромили Майдан тоді і зараз. А я вам скажу, не згодна. У 14-му беззбройні люди на Майдані, яких Янукович надурив, усю країну надурив, сказав, йдемо у Європу, а сам розвернувся і поїхав до Росії. Так оці беззбройні люди, тримаючи оборону, жбурляли у беркутовці каміння, бруківку, фари, розгойдували і перекидали, і спалювали їхні автівки, захоплювали адмінбудівлі. І були праві, бо беркут їх, беззбройних протестантів, розстрілював, добивав палками, трощив чим попадя руки, ноги, голови, роздягав на снігу догола та травив газом. Кровавий штурм Майдана в Києві. Звірства нинішньої власті потріслі мір. Жах. Порошенко поставив майданівців на коліна. Небесна сотня в гробах перевертається. До Ради під'їхала тільки одна швидка допомога, в якій навіть немає носилок. Чоловіка, який втратив свідомість і лежав в снігу, заносили в машину швидкої на дошках. Всіх затриманих поліцейські поставили в сніг на коліна і проводять догляд особистих речей. 11 активістів вже доставили в лікарні. У всіх травми голови, численні переломи рук і ніг, а у одного, крім переломів і ссадин, діагностували внутрішній крововилив. Ці протестуючі, між іншим, з табору, що стоять на колінах в снігу, це ж наші захисники, добровольці, які стримали путінський вал в 14-15 роках. Вони на колінах, побиті, змерзлі, втомлені, а навколо колишня беркутня в новенькій формі. От вам і різниця. До нової влади прийшли мирні люди з вимогою прийняти в кінці кінців закон про антикорупційний суд, імпічмент президента і перевибори Верховної Ради. Ці патріоти-добровольці, ризикуючи на фронті своїм життям, захищали мільярди Порошенка. А бандитська влада їм віддячила з особливою жорстокістю. В кращих ментовських російських традиціях мочила власний народ. Під час обшуку в екс-міністра юстиції Мороза знайшли печатки державних нотаріуса і контори. Ви розумієте, що витворяла ця банда шахраїв? Це ж була гербова печатка номер 8 другої Київської державної нотаріальної контори та штаб державного нотаріуса цієї ж контори. По правилах ці печатки мають бути в єдиному примірнику і зберігатися у сейфах установи. В конторі вона є. Значить, це була підробка. І тому вони штампували реєстрацію, який хочеш партії, на кого хочеш. Рух нових сил на якогось бомжа, а не на Саакашвілі. А Трухановську, довіряй ділам, державна нотаріальна контора ніколи б не зареєструвала. Бо немає права вона завіряти російську назву партії в Україні. Це по-перше. А по-друге, в Україні 25 областей, і в кожній повинен бути осередок партії. Працювати повинен її штаб, ну якщо ви хочете називатись партією, а не громадським об'єднанням. Нотаріусу треба ж було показати всі 25 документів з печатками про існуючі партійні осередки. А може ви щось чули про довіряйки в інших українських містах? Бачу ваші посмішки. От вам і здрасте.
Міністерство юстиції, Міністерство правди і справедливості. Да? І ви хочете бути щасливими і жити по-новому в країні, де потоптана правда і зґвалтована справедливість? Де вищий законодавчий орган країни очолює людина з легкою степінню умственної відсталості, а президент країни тяжко хворіє на цукровий діабет? А в кріслі мера мільйонного міста може сидіти бандит та ще й тяжко хворий на всю голову? А екс-соратник міністра МВС нардеп Геращенко після трапези в японському ресторані вилизує тарілку язиком? А за підсумками роботи НАБУ та САП, слухайте, більшість із викритих на корупції у серпні – судді. Чуєте? Судді більш за всіх хапають хабара. Конвеєр Ківалова працює безупинно. І всі подання прокурорів, правоохоронців, НАБУ, САП через певний час потопають у нескінченних, сумнозвісних суддівських фінтах, яким вони навчилися на фабриці Ківалова. Так, він пишається тим, що саме він є негласним узурпатором судової влади в Україні. Хочу – звільню, хочу – призначу. Подивіться на цю тему розслідування київських журналістів. Я вважаю, що це великий гріх – брати гроші з бюджету і будувати такі дома. Та, здається, названому королю Одеси стало тісно. Його апетити розрослися і на курортні зони. Вложили сюди душу. Перекрили дорогу, залізли на пляж і побудували студентам Одеської юридичної академії гуртожиток і базу відпочинку. Ще до відкриття вони встигли полюбуватися містом, де вже в ближайшее время зможуть хорошенько віддохнути і оздоровитися. Та вийшло все навпаки. Те, що набудували, те і проїли. Державний гуртожиток для студентів перетворили на приватний готель для заможних. Цікаво, яка ж стипендія у студентів Ківалівської юрокадемії. Найдешевший номер тут коштує 900 гривень за добу з людини. І до Одеси 60 кілометрів. Жити тут щодня і мотатися на навчання може дозволити собі хіба що мільйонер. Я рад, що сьогодні це місце буде востребовано і допоможе нашій молоді. Цей чоловік теж не може добитися правди. Ось тут, у центрі Одеси, колись була потужна швейна фабрика. Тепер два коледжі Ківалова. Путем всевозможних маніпуляцій, хитростей, давлень, а потім далі угроз і прочого, просто нас взяли, викинули з цього підприємства всіх до єдиного, поставили свою охрану і все, запретили вход. Чоловік показує документи. В реєстрі за цією адресою все ще зазначена його фабрика. Але зайти до приміщення гендиректор не може. А все тому, що тепер тут навчають майбутніх прокурорів і суддів. Тепер це філії коледжів Одеської юридичної академії, де сам Ківалов – ректор. Сьогодні в який кабінет я не зайду, слідователі, чиновники говорять, а я учився там. В тому числі заместителі прокурорів сьогоднішньої області, які говорять, я учився, я проти Ківалова не пойду. Прокурор району говорить, куди ти лезеш, це ж Ківалов. Куди ж поділося устаткування і все інше, що було на фабриці, можна лише здогадуватись. Ущерб, нанесений акціонерам, це приблизно 300 мільйонів гривень. Потрапити до Ківалівської мережі закладів освіти не може не лише директор фабрики. У нас не допустили на призмі перевірки. Виявляється, нога податківця не ступала сюди понад 10 років. Їдемо у центральний корпус Ківалівського університету. Йдемо розбиратися разом із директором швейної фабрики. У мене ось є папки, всі законні документи на то здання, сооруження, імущество, все, 100%. Ви, пожалуйста, положите теж документи, які дають право вам знаходитися там. Якщо ви їх зараз положите рядом, я перед вами извинюсь і вийду. Поважні юристи пропонують журналісті подивитися угоду наодинці, без зайвих свідків і камери. Вставляйте мікрофон, йдемо.
тільки розставляєте. Ні, ну як, я не можу так. Ну як це ви мені покажете? Але чомусь присутність оператора заважає керівникам університету. Я сама не можу піти. З оператором можу, сама не можу. За годину гарячої дискусії жодного документа ми так і не побачили. Покажіть документи. Наші документи, вони є. І на сьогоднішній день ми їх можемо представити в судовому порядку. А от у судовому порядку будуть вершити закон випускники цієї ж юридичної академії. Ось таке от замкнуте коло правосуддя по-ківалівськи. От такі знання сьогодні получать молоді люди, випускники школ, іменно в нашому університеті. Але за декілька годин до виходу нашого матеріалу в ефір Ківалова прорвало. У Фейсбуці він заявив: журналісти, які пишуть про його земельні афери – заказушники, а пан Захарченко – місцевий божевільний. Але от біда, Фейсбук Ківалова так і не знайшов того, що ми декілька днів шукали по всій Одесі – самих документів про оренду. Здивований нахабністю Фейсбука Ківалова, Захарченко твердить: «От, пожалуйста, витяг із госреєстра». При встрече с руководством Национальной юридической академии были даны исчерпывающие, обоснованные и аргументированные ответы. Слова и слова, и, звичайно ж, погрози. Здогадалися, звичайно ж, одеськими судами. Отаке в нас Міністерство правди. Мабуть, тому так званий мер Одеси спокійно почувається, не дивлячись на те, що над його головою грім гримить і небо почорніло від скупчення кримінальних справ. Бо вони з Ківаловим два чоботи пара. Труханов спокійно почувається навіть тоді, коли люди, доведені холодомором до відчаю, виходять і перекривають дороги. Одесити перекрили дорогу із-за відсутствия отоплення. Не включили отоплення в 11 многоэтажках. А это примерно 750 квартир. Жители поселка Котовского перекрыли перекресток Семена Полея и генерала Бочарова из-за отсутствия отопления. Жители Крыжановки перекрыли улицу возле Северного рынка. 500 квартир без тепла. В комнатах по 12 градусов. Отапливаться каминами не получается, так как начинает плавиться проводка. Уже на днях тушили пожар. Помогите, люди пишут в мэрию. Мы своевременно оплачиваем все счета. Почему мы должны сидеть в холоде? У нас дома четверо малолетних детей. Дому просто невозможно находиться, пишут одесситы. Одесситы продолжают засыпать мэрию жалобами на коммунальщиков из-за проблем с теплоснабжением в городе. От страшенно переживаю за нашого Гену. Бо Гройсман такий був розлючений, коли почув, що деякі мери не дали людям тепло і пообіцяв покласти цьому край. Так і сказав: 99% мерів – нормальні і адекватні люди. А є такі, що я не розумію, навіщо вони обираються, якщо не можуть робити елементарні речі. Я вимагаю покласти цьому край, а якщо люди не можуть, ми звернемося до парламенту, щоб їх відсторонити. Прийняли рішення 5 жовтня про те, щоб розпочати опалювальний сезон. Все дотягнули до останнього і потім починають над людьми знущатись. Ну, я вимагаю просто поставити цьому край. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад. Мені набридло, просто набридло. Ой, боюсь я, Гена, за вас, їй-богу. Якщо парламент вас відсторонить з мерської посади, то тож буде лише півбіди. А якщо підвісить за ноги з вікна 15-го поверху, ну як ви зробили з оператором 7-го каналу за те, що у вас лисина блистіла в ефірі, пам'ятаєте? То що ж тоді буде з вашою бідолашною головою? Я вже розповідала одеситам 4 роки тому про вашу бідолашну голову, що перенесли операцію по трепанації гематомної пухлини головного мозку. Про те, як ви програли справу у Європейському судді. І вас там добре запам'ятали. Бо в рішення вас занесли як бандита, члена міжнародної організованої преступної групіровки, організатора замовлених убивств та фінансиста, що утримує на зарплаті місцеву службу безпеки України. Мабуть, таки да, щось
з головкою трапилось. Ви забуваєте. І знов зібралися до Європейського суду. Не треба Гена. Там Ківалов ніхто і звати його ніяк. В другий раз вас там можуть і пов'язати. І Ківалов не витягне вас звідти. Там хабарі не тільки не беруть, а ще й на нари супроводять за цей злочин. Показую вдруге фрагменти своєї, кстати, від 14-го року. Персонально, задля вас. Ну, когда его друг Казаченко назвал его Трухановскую школу по борьбе с кузницей бандитов, а самого Труханова и их воспитателем. Труханов 6 лет с ним судился. Ничего, не высудил. Ну, тот просто не ходил на суды. А сейчас не падайте со стула. В том суде с Казаченко Труханов пытался доказать, что он не бандит, а в другом, с газетой «Правое дело», сам пришел в суд и сам настоял на том, чтобы его признали бандитом. Ну, то есть, что именно про него, а не о каком-то другом Труханове. Газета написала, что он бандит и главный в банде координатор заказных убийств. Ему газетчики в ответ: вот, мол, по данным адресного бюро, только в Одесской области проживает два Геннадия Труханова. А сколько их по стране? А на земном шаре? Статья в газете была перепечаткой с сайта «Власти нет». То есть эта информация про бандита Геннадия Труханова давно гуляла во всемирной паутине «Читай, не хочу». Это во-первых. А во-вторых, в статье нет ни домашнего адреса, ни паспортных данных, ни места работы, ни даже отчества. А это, именно это является главным и определяющим признаком для идентификации физического лица. И он просто: Геннадий Труханов, и все. Ему говорят: иди отсюда, это не про тебя. Нет, он бьет тебя в грудь и причитает: это именно про меня. Все очень похоже. Не смейтесь, дело было громкое, дошло до Европейского суда. И Труханов его проиграл. Европейский суд, вот, видите, обязал выплатить главному редактору газеты «Правое дело» 6 тысяч евро. Цитирую из окончательного решения, видите, окончательное решение, именно ту фразу, из-за которой весь сыр-бор. Участник организованной преступной группировки Геннадий Труханов, который отвечает за главные сферы деятельности банды, он координатор и заказчик убийств, он встречается с ИТ и решает финансовые проблемы высших должностных лиц управления СБУ в Одесской области. Вот в этих стенах звучали эти слова. Здесь слушалось дело в Страсбурге. Вот тут у нас, да, тут, мабуть, вы помітили, що наш Гена Крокодил не біє по закордонах, по відпусках та відрядженнях, а справно ходить на всі судові засідання. А ці засідання не відкладаються. День у день теж справно відбувається. До чого ж би це, ви спитаєте? От така слухняність, так? А ось до чого. У лютому місяці має бути створений Вищий антикорупційний суд. І не дай Боже нашому Узополосу туди загриміти. Там ківалевських суддів не може бути, бо іноземні експерти будуть кожного з 35 суддів просвічувати на рентгені. Тому сьогодні така гарячка. Офіційно виборча кампанія почнеться 31 грудня. Але де в кого зачесалося одне місце вже вчора? Клоунські гени не дають спокою. Ви, мабуть, вже здогадалися, про кого мова. Акула є на світі дураки, обманом жить нам стало бути з руки. Какое небо голубое, мы не сторонники разбоя,
А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать. Родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем. Це не лікується. Клонську кров від батяні успадкував. Той рукавички одягав перед всякою дуристикою, і цей. Його називають людина-піар. Ну, аби світитися на екрані. Скільки партій зрадив, не пам'ятає. Вимарує з біографії всі ганебні сторінки. Ні, ну можна, звичайно, розчаруватися і піти. Але ж не так, щоб вранці в одній партії говорити одне, а ввечері в іншій говорити все навпаки, різко протилежне. Домовився ж до того, що Одеса ніколи не була українським містом. Це, мовляв, був центр Новоросії, де були русські, греки, українці, болгари, євреї. А на живому ефірі ввечері Одеса вже в нього українське місто. 2 травня фотографувався на тлі трупів, розписав берлінську стіну посольства Німеччини в Україні, за що Генпрокуратура порушила проти нього справу. На ранковому засіданні Парубій оголошує про викрадення нартепа Гарчаренка. А він в той же день після обіду знайшовся. Поїхав в Крим попіаритись, а там не знали, що людина хвора, та дубасили йому останні звилини. Діагноз однозначний. 5-та група крові. В нас 4, да? А в нього 5-та. Резус-фактор клоунський. У Москві його заарештували, запитують, скільки у нього було доларів. Він ніколи не знає, скільки у нього грошей і звідки вони в нього беруться. А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації. Слухайте, я є офіційні. Надаючи консультації і займаючись консалтингом. Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Вам хтось позичив півмільйона доларів? Більше. Скільки? Більше, ніж півмільйона. Ну, 600 тисяч доларів вам хтось позичив? Більше, ну, десь... 700. Десь біля такої цифри. 700 тисяч доларів вам хтось позичив. Так, просто да. Так. Хто? Скільки? 700 тисяч доларів. Тесть. А де він взяв? А він працював в російському «Газпромі». Ну, як, в радянському. Ні-ні. Бобер видихає. Подождіть секундочку. Так ви розслабтесь. З ким він був? Він працював водителем. Він працював водителем. Ладно, давайте я помовчу. Сьогодні? Алексей разродился новым пиаром. Одесский нардеп перевел свою зарплату на нужды 28-й отдельной механизированной бригады. Продолжая свой флешмоб, переведи зарплату народного депутата на благотворительность. Летом это была сгоревшая Балтская школа, в сентябре новая украинская опера, сегодня 28-я отдельная механизированная бригада. Так он написал в сети. Я не буду коментувати, просто прочитай коменти одеситів на його цей пост. Відверто вам скажу, нелегко тут знайти щось цензурне. У мене волос дибом. Я приголомшена, ніяк не очікувала, що народ так ненавидить цього губошлюпа. Якщо б це був поступок від чистого серця, этой статьи тут не было бы. А так отдал, что самому не надо. Ему эта зарплата, как простому пенсионеру, 50 копеек. А может, и того меньше. Дешевый пиар, и все. Отдаст третью зарплату. Флешмобом это назвал. Вопрос знатокам. На какие средства живет нардеп с семьей? Если зарплата для нардепов лишь средство для флешмоба, может, есть смысл отменить ее законодательно? Завтра Украиной, например, будут править красные. Гончаренко вспомнит, что учился в Москве. Потом желто-голубые. Гончаренко будет показывать фото, как он стоял на Майдане. И нашим, и вашим за 3 копейки спляшем. Спросите, что о нем думает одесситы, и вам ответят, что он просто городской сумасшедший, к которому никто серьезно не относится.
Сергей Семенович, Леша просто проститут. Будь коммунисты у власти, то он сразу бы одел пионерский галстук и набил татуировку картавого сифилитика Ленина на груди. Извиняюсь, но без мата никак. Гончаренко, белая слизь, это та еще. Это родную мать продаст ради своей выгоды. Надеюсь, это ответит за все. Время придет. Партия регионов любила у себя взращивать всяких ублюдков и идиотов. В итоге все эти ублюдки и погубили эту партию. Повторю, не можу більш нічого взяти звідти. Суцільні непристойності. Не знаю, чи допоможе цьому флюгеру моя порада. Таких людей ще й називають повітряний змій. Ну, куди вітер дуне, туди він і летить. Так от, Альоша, може, колись настане якесь таке просвітління в твоїй хворій голові, то замість таблетки посиди і подумай над словами мудрого француза. Не жалко, що чоловік родился или умер, що він лишився своїх денег, дому, імені. Все це не принадлежить чоловіку. А то жалко, коли чоловік теряє свою істинну собственность, своє чоловічське достоїнство.